Росія нарощує нове угрупування військ в районі Джанкоя. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Туди перекидається як особовий склад, так і чимало російської техніки. У Генштабі кажуть, що загалом на Таврійському напрямку суттєвих змін немає, але окупанти намагаються посилитись. Водночас в українському війську наголошують, що ворог деморалізований, має суттєві втрати та значні проблеми із їх поповненням, а також логістичним забезпеченням. Українські захисники не дають відновити ворожий наступ на Слов'янськ та Лозову. Стримується наступ окупантів на Запоріжжя, а також Попасну та Курахове, повідомляють у Генеральному штабі Збройних сил України. Захисники Маріуполя тримають кругову оборону. Повідомляється, що в одному з окупаційних підрозділів на цій ділянці фронту менше 10% особового складу готові далі воювати. Решта знищені, поранені, хворі або деморалізовані. Також напередодні вельми активними були московити у повітрі, але зазнали втрат. Угруповання повітряних сил Збройних сил України здійснює відбиття зосереджених ракетно-авіаційних ударів та повітряного нападу противника, протиповітряне прикриття важливих об'єктів України та угруповань військ. За попередню добу було уражено понад 17 повітряних цілей ворога, 6 літаків, 5 безпілотних літальних апаратів, 1 вертоліт та 5 крилатих ракет. Крім того, авіація повітряних сил завдавала нищівних ударів по скупченню техніки і живої сили противника та здійснювала ураження ворожих крилатих ракет. Рубіжне, Попасна, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, що на Луганщині, героїчно тримаються під масованими ворожими атаками, повідомив радник голови Офісу президента Олексій Арестович. Поблизу Волновахи окупанти уже третю добу не ведуть активного наступу, оскільки зазнали суттєвих втрат. Тримається також оборона Маріуполя, де точаться запеклі бої. Вчора ними був знищений командир 810-ї бригади морської піхоти Чорноморського флоту пострілом снайпера українського. І це 5-та втрата командира, рівня командира полка і вище під Маріуполем, що показує, по-перше, жорстокість боїв, які там точаться, по-друге, виключний професіоналізм захисників міста. Так само, як і Маріуполь, тримаються Суми, Харків, Чернігів, Київ. Чернігів зараз місто, яке ворог намагається перетворити на другий Маріуполь. Там також нема води, світла, газопостачання, практично нема тепла. Але тим не менше героїчні мешканці і оборонці Чернігова тримають оборону. І до міста існують і гуманітарні коридори, і коридори військового постачання. Водночас, за повідомленням Генштабу, на Росії триває прихована мобілізація. Там до зброї закликають колишніх військових бажано із бойовим досвідом. Водночас активно переміщується техніка територією Білорусі. Перевіряється інформація про діяльність тамтешніх партизанів. На території Білорусі представники опозиційних сил та небайдужі громадяни, які засуджують сприяння діючої нелегітимної влади Російській Федерації у війні з Україною, частково вивели з ладу залізничне сполучення між Республікою Білорусь та Україною. Ця інформація уточнюється. Нові санкції проти агресора та гарантії безпеки. Про це говорив президент України у своєму зверненні до парламенту та народу Японії. Володимир Зеленський розповів, що Росія займається ядерним тероризмом, захопивши Чорнобильську та Запорізьку атомні станції. Водночас продовжуються атаки на мирних людей, яких загинули тисячі, серед них уже 117 дітей. Глава держави також заявив про необхідність створення нових гарантій безпеки, які б діяли у разі загрози миру, а також закликав до посилення тиску на Москву. Закликаю об'єднувати зусилля держав Азії, ваших партнерів, щоб стабілізувати ситуацію, щоб Росія шукала мир і зупинила цунамі свого жорстокого вторгнення в нашу державу, в Україну. Потрібне ембарго на торгівлю з Росією. Потрібно забирати компанії з російського ринку, щоб гроші не йшли на російську армію.
Потрібно ще більше допомагати нашій державі, нашим захисникам, нашим воїнам, які зупиняють російські війська. Потрібно вже зараз починати думати про відбудову України, про повернення життя у зруйновані Росією міста і на спустошені нею території. У цінностях ми з вами схожі, попри шалену відстань між нашими країнами. Відстань, якої насправді не існує, бо в нас однаково тепло у серцях. Завдяки спільним зусиллям, завдяки ще більшому тиску на Росію ми прийдемо до миру і зможемо відбудувати нашу країну. Кремль готується заблокувати виїзд з окупованого Криму. За даними Головного управління розвідки Міноборони України, підрозділи Росгвардії готуються блокувати рух по Кримському мосту у бік Росії. Також окупаційною владою буде обмежено рух паромною переправою та авіасполучення півострова із РФ. Зазначається, що формальна причина таких дій – боротьба з українськими диверсантами та нібито запобігання можливим терактам. За даними української розвідки, таким чином путінська влада намагається відреагувати на панічні настрої серед росіян, які незаконно переселились до українського Криму після окупації. При цьому після лютневого вторгнення в Україну чимало росіян залишили Крим. У перших рядах утікачів – родини російських офіцерів та представників окупаційної адміністрації Севастополя. Якщо заблокувати виходи з Криму, близько 600 тисяч російських зайд залишаться у заручниках на окупованому півострові. Вот это у нас мегавоин, сепаратюга, дикий. Приїхав вбивати українців і дізнався, що вони живуть значно краще за росіян. У черговій телефонній розмові, перехопленій СБУ, російський окупант розповідає співрозмовниці, як мародерствує у селищі на Київщині. Щоправда, називає він це безлімітом. Спить московит у чужому ліжку і бідкається жінці, що і речі тут брендові, і щоб обставити свою хату, так як в українському селищі має ще з десяток років воювати. Натомість співрозмовниця жаліється на санкційну облогу і звикає до нового життя у Радянському Союзі. Тут они живут, я тебе говорю, лучше, чем мы. Ну, понятно. Уже, блядь, во все фирменное одето. Угу. Ну а что, если, смотри, какой Запад это поддерживает их, как ясно делай шмотки и все. Ну, мы в гражданской неплохо в кроссовках хорошо двигаемся. Угу. Да. Так вот. Там, наверное, и квартиры, и все, и то есть Да, или дома, слушай, что там, ремонт, и мебель, и всё, ахеронт, да? я вот, да, я, блядь, вот прикинул, что Это деревня, не поселок, деревня, да, вот где вы? да типа поселка, ну, и все вещи, понимаешь, не как наш ширпотреб, блядь, вонючий, а, ну, достойные, то есть фирменные, все фирменное, блядь, я нигде еще хуйни не встретил. Ни частный дом, блядь, ни квартиры, везде все вот качественно, блядь. Угу. А как нас это обложили вообще с Запада, вообще все закрыли, и границы, и самолеты, и все у нас сейчас это обновление на компьютерах нет, Microsoft. Короче, закрываются, ну и закрылись Инстаграмы и так далее. Вообще, я не знаю, люди столько без работы. Короче, нас вообще обложили со всех сторон.